На відміну від попередніх, звітні змагання з пляжного футболу зібрали рекордну кількість команд-учасниць – 8, які довелося розбивати на дві групи, по 4 в кожній. Така масовість і активність безсумнівно були зумовлені тим, що усі бажаючі представники засобів масової інформації і не лише отримали можливість не тільки поштовхати м'яч у власне задоволення на піску, до речі, цього разу не розпеченому, напередодні вночі пройшла злива, але й по завершенні поєдинків поспілкуватися та відпочити у колі сім'ї та друзів, які палко їх підтримували поза межами майданчика. Приятная дружеская атмосфера, хорошая погода, хорошее судейство, хорошая организация соревнований. Спасибо спонсорам. Втім, мабуть, значно вагомішим фактором такої активності журналістського соціуму стала подяка і вшанування на подібний манер внеску свого колеги Володимира Сороки у становлення і розбудову спортивної журналістики в регіоні, справі якій він присвятив 40 років власного життя, а звітний турнір, що був організований за підтримки Федерації футболу Дніпропетровської області, став для нього гарним подарунком до професійного ювілею. Хотів би привітати і поздоровити всіх своїх друзів, товаришів, з якими ми свого часу починали журналістський шлях, з якими продовжуємо, а їх на моєму шляху вийшло вже, мабуть, не одна сотня і не одна тисяча, скоріше за все. Що ж до нинішнього турніру, то, чесно кажучи, відверто залишили трішечки двояке враження, але як би там не було, наша журналістська мала олімпіада продовжує турувати свій шлях. І я хочу, знову ж таки, всіх наших побратимів, всіх наших друзів, які підтримали свого часу наш почин, які сьогодні вже без них неможливо уявити наші драконівські ігри, ще теж їх поздоровити, привітати, побажати, щоб на наступні наші треті малі олімпійські ігри вже було не 49 команд, а принаймні команд 60-70. За підсумками попередніх поєдинків у квартетах визначилися по дві кращі команди в групах, які мали розіграти звання переможців і призерів. Так у матчі за третє місце зійшлися телевізійний канал «Регіон» та інформаційна агенція «Наш район» на чолі з відомим журналістом Віктором Ожогіним, який щойно демобілізувався з Національної гвардії, в лавах якої він перебував на передньому краї антитерористичної операції. Основний час зустрічі не виявив переможця, а в запаморочливій серії після матчевих пенальті більш терплячими виявилися регіонали. У вирішальній зустрічі турніру зійшлися минулорічний його переможець 34-й канал і колектив «Спорттовари» на Косіора 24. Невідомо про що і де пишуть, говорять чи показують останні. Втім, на піску вони значно виявилися вправнішими, ніж Теодорович, Сапожніков і компанія. За ними і перемога 2-0. Телевізійники мали задовільнитися срібними нагородами. В фіналі, да, програли більш молодій команді, але, тим не менше, как бы у нас в основному костяк команди – це непосередньо журналісти, сотрудники каналу. В принципі, я думаю, що будемо тренуватися, будемо завоювати нові місця, ну і, скоріше всього, це буде перше місце. У ході урочистої церемонії вшанування, нагородження та закриття змагань їхні організатори, здається, не забули згадати всіх причетних як до організації і проведення турніру, так і тих, хто стали його призерами і, звісно, завоювали красень кубок за перемогу. Чесно сказати, ми вже в другій спартакіаді участвуємо, Триголовської. Прошла спартакіаді було 16 видів спорту, зараз вже 16, ще не закінчена спартакіада будуть, ще соревнування. І ми ні разу не попадали в число призерів. І нам дуже приємно, що ми на цих змаганнях стали не тільки призерами, але й победителями.